Медицина під ударом у Сумах. Пацієнт побив лікаря ногами. Що спровокувало насилля? Ціна свята. Як дорожчає салат олів'є? Чи є сенс купити продукти до новорічного столу заздалегідь? Не відмовиш. Очільник Таджикистану обрав дружину для вчителя історії. Хто іще із президентів захопився сватанням? Сьогодні лише про найголовніше. Я Максим Сікора. Добрий вечір. У Сумах пацієнт на прийомі побив лікарку. Сам твердить, медик обріхує його. Між ними, мовляв, сталася лише сварка. Скандал набув іще більшого розголосу, коли стало відомо, що чоловік виявився працівником облдержадміністрації та ще й розмахував посвідченням перед лікарем. Чому спалахнув конфлікт, з'ясовували кореспонденти сьогодні.